Прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович прибув з неоголошеним візитом до Києва. Він представить новий пакет двосторонньої допомоги, а також разом з делегацією відвідає засідання Кримської платформи. Прем'єр вже взяв участь в церемонії відкриття пам'ятника жертвам геноциду кримсько-татарського народу і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Заплановані також зустрічі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком і прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Окрім політичної підтримки, будуть також домовленості про допомогу у розмінуванні.